Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчана» ми говоримо з очільником міста Суми Олександром Лисенком. Вітаю вас. Олександр Миколаївич, епідемічна ситуація поступово в країні погіршується. І які заходи вживає сумська міська влада, щоб підготуватися до чергової хвилі? Ви знаєте, це питання, воно нас завжди цікавить, турбує, і ми розуміємо свою відповідальність. Але я хочу, щоб також і всі мешканці нашого міста розуміли відповідальність за дотриманням, щодо дотримання всіх заходів протиепідемічних, карантинних. Я думаю, що ще раз наголошую і нагадую всім, що всі були дисципліновані, уважні і щоб розуміли, що треба, якщо ми в приміщенні при великому скупченні знаходимося, будь ласка, маска, будь ласка, соціальна дистанція. І це стосується не тільки підприємств, підприємців, закладів, це стосується сьогодні всіх. Що сьогодні ми робимо і на чому ми сьогодні зосереджуємо свою увагу? Це на якості і можливості надання тієї медичної допомоги, яка потрібна для всіх, хто може опинитися в ситуації, коли ти захворів на коронавірус. У нас повинні бути ліжка, обладнані киснем, концентратори, ліки, лікарі. У нас все це повинно бути. Повинні бути відділення відремонтовані, забезпечені всім необхідним. І над цим ми зараз і працюємо. Дійсно, сьогодні, не тільки зараз, ми і раніше працювали, але ми знову починаємо на цьому приділяти увагу і слідкувати за цією ситуацією, тому що є різна інформація по ситуації, яка погіршується. Сьогодні ситуація погіршується не тільки в нашому місті, а є також і відповідні сигнали з інших країн, в яких сьогодні віруси Дельта і Дельта Плюс сьогодні вже набирають свою, на жаль, активність. І тому, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні знову беремо під контроль забезпечення киснем. Це не тільки сам кисень, а це також і відповідні киснепроводи, і відповідні запаси з відповідними сховищами. Це великі кріогенні балони, це прості балони, кріобалони. Кріобалони – це прості балони, але вони повинні бути в запасі, в резерві, щоб, якщо буде ситуація, щоб ми були повністю забезпечені, тому що кисень сьогодні лікує. Кисень сьогодні зберігає здоров'я, і я думаю, що це обов'язково буде всім цим забезпечені, наші лікарні, і ми сьогодні звертаємо увагу також на її ліки, тому що протоколи завжди змінюються, коронавірус сьогодні має різні свої різний вигляд має сьогодні, різними випадки існують, і сьогодні при Дельті і Дельта Плюсі треба вже інші ліки, і ми слідкуємо за тим, щоб ці ліки були. Тому, але також і повинні бути умови. Тому ми відремонтували в 5-й лікарні додаткове відділення, яке у нас є реабілітаційним, назвали його «Слобожанщина», це на 15 ліжок, але також воно готове для реабілітації ковідних хворих, але також під час можливої, якщо буде епідемія велика, то воно переобладнується одразу під ліжка для хворих на коронавірус. Також ми завершили вже ремонт, це разом з по державній програмі, це ремонт нашого відділення невідкладної допомоги. Відділення невідкладної допомоги в першій лікарні, в ЦГБ, ми вже завершили повністю його ремонтні роботи, облаштування на 50%, нам ще обіцяють все ж таки по державній програмі, що в нас буде там анагіограф, і ми подякували вже і дякуємо за те, що є порозуміння сьогодні з обласною адміністрацією в плані забезпечення нашої опорної лікарні, якою є сьогодні перша наша лікарня, відповідним обладнанням. І також ми завершили ремонтні роботи відповідно в відділенні і в лікарні Святого Пантелеймона, і забезпечили цю лікарню вже обладнанням відповідним комп'ютерної томографії. Тому що тепер вже КТ є у нас і в лікарні Святого Пантелеймона, це лікарня, наша вже лікарня міська, яка раніше була районною лікарнею. Ми сьогодні всім кажемо, що ми сьогодні забезпечимо лікуванням, забезпечуємо відповідним відношенням і процедурою забезпечення медичних послуг. Ми забезпечимо сьогодні весь Сумський район. Ми готові до цього. Будь ласка, звертайтеся до нас. Ми розуміємо свою відповідальність за це. Тому я можу всім сказати, що ми оці оберти по забезпеченню ліками, засобами всіми, обладнанням,
це у нас повністю на контролі ця ситуація. Ми розуміємо, що сьогодні здоров'я людини – це першочергове в нашій роботі. І ми розуміємо, що ми повинні бути готові до всіх проявів і коронавірусу, і, можливо, інших захворювань. Ми хочемо, щоб це було на місці, щоб це було в місті Суми, щоб люди не їхали в інші міста. Хоча ви знаєте, що у нас з такими відношеннями, з такими якби швидкістю зміни ситуації по медицині, в охороні здоров'я, у нас в лікарнях медицинський туризм, медичний туризм, з інших міст вже існує. До нас їдуть з інших міст, відповідно, в першу лікарню, в п'яту, ну, більше це сьогодні в першу лікарню, тому що вони, я думаю, ну, вони вже готуються до трансплантації, а всі інші у них операції сьогодні проходять на високому рівні, і ми повністю цим забезпечені, що до нас навіть їдуть з інших міст. Щодо вакцинації, скільки наразі у Сумах відкритих центрів? Ви знаєте, я також хочу звернутися до всіх і сказати, що ви знаєте, у нас сьогодні більше 20 центрів існує, і це у нас і первинна медицина залучена, і також у нас і підприємства залучені, і деякі також в Сумській міській раді також є пункти вакцинації, які приймають людей і забезпечують ці послуги. Молодіжному центру «Романтики» ми проводимо. Ми проводимо на великих підприємствах. Але я думаю, що кожен знає, що вже така можливість є. Ви можете отримати цю послугу, ви можете провакцинуватися в нашому місті, у свого сімейного лікаря отримати інформацію, або в ПМСД ви можете отримати цю послугу, або в інших на роботі. Тобто у нас це вже поставлено на таку, як можна сказати, на широку ногу. Для чого це? Для того, щоб люди, якщо ви будете, можливо, після вакцинації ви захворієте, але протікання хвороби буде вже не такому складному і вигляді, як це може бути без вакцинації. На сьогодні можу сказати, що біля 30% мешканців нашого міста вже провакциновані. І це 62 564 людини. Самих вакцинацій проведено вже більше 100 тисяч, але це вже також з другою вакцинацією ми рахуємо. А от по кількості людей, ви бачите, що у нас майже 63 тисячі мешканців вже провакциновано, тому що сьогодні ми з вами розмовляємо, а вакцинація йде. І кожен день ми вакцинуємо 1 тисячу людей, наших мешканців. І ви бачите, що сьогодні багато звертається мешканців. Якщо раніше це було буквально десь місяць назад, було 300 в день, потім 500, 600, і сьогодні, може, до 1000 маємо вакцинації на день. І це сьогодні активність йде від великих підприємств, від підприємців, які розуміють, що при відповідній наявності вакцини ви захищені. Не вакцини, а процедури вакцинації, ви захищені. Тобто ви можете йти на роботу, ви можете спілкуватись, і ви сьогодні маєте такі можливості. Я не хотів би казати про те, що там будуть якісь заходи, що обмежувальні заходи, що ми кудись не будемо пускати невакцинованих. Там про це вже кажуть. Ви знаєте, що вакцинування – це справа добровільна. Тобто ви можете за власним бажанням це робити, але щоб ви розуміли, що ви особисто несете відповідальність за своє здоров'я і здоров'я тих людей, які поруч з вами проживають або працюють. А ви особисто? Я прийняв для себе рішення, буду вакцинуватися вакциною CoronaVac. Кажу про це відкрито, тому що всі думають, що там Pfizer – це якась там вакцина, якою користуються тільки можна в Латвії. От я думаю, я для себе прийняв рішення, багато моїх друзів також коронаваком вакцинувалися, я прийняв для себе таке рішення, буду вакцинуватися. По стану здоров'я слідкую зараз за відповідним періодом, з лікарями поспілкувався, вони кажуть, вони мені при відповідному обстеженні, тому що під час, якщо ти трошки відчуваєш якось недомагання в своєму організмі, то треба зробити відповідний проміжок часу, що таке, коли ти будеш чувствувати себе повністю здоровим, тоді треба вакцинуватися, це я так вважаю. Серйозно? Дуже серйозно, тому що, я думаю, я ще не хворів, і при такій кількості спілкування, коли поруч зі мною вже майже, ну не майже, а всі, можу сказати, що перехворіли, а я ще не хворів, то я до цього відношуся дуже серйозно. Не менш важливе питання – це підготовка до опалювального сезону. Чи вчасно подадуть тепло в оселі сумчан?
Проблемні питання у нас існували завжди, тому що ми розуміємо, що комунікації сьогодні мають такий ізношений, можна сказати, вигляд. І також і самі станції, треба їх кожен день, кожен рік контролювати і відновлювати, ремонтувати. Я маю на увазі КСПУ, я маю на увазі нашу ТЕЦ. Можу сказати так, що по нашій ТЕЦ проблем не буде. Ми по інвестиційну програму повністю її прослідкували, її виконання. Ми також неодноразово виходили з інспекціями і на комунікації по нашій ТЕЦ, і також на саме генеруюче обладнання, яке генерує тепло. Ми дивилися і на турбіни, і на також і на котли, і на все інше. І все, в принципі, в такому знаходиться стані, що ми готові, можу сказати, до опалювального сезону на 99,9 по ТЕЦ. Що стосується по комунікаціях внутрібудинкових, також ми над цим ведемо роботу. Я хочу, щоб ми вже, пам'ятаю, як 3 роки тому у нас було 150 будинків не готових до опалення, потім ми кожен рік на 50 зменшували кількість будинків, які не готові до прийняття тепла. Сьогодні у нас є 17 будинків, по яких є проблемні ситуації, але у нас є відповідно ще і час. Тобто, ви бачите, за ці роки у нас зменшила кількість будинків, які, можу сказати, що з перед аварійним станом сьогодні опалювальних мереж існують. А сьогодні ця кількість зменшена до 17. Я думаю, що ці 17 будинків ми також відремонтуємо, відновимо відповідно або поточним ремонтом, або відповідно капітальним ремонтом, тому що кожен день йдуть капітальні роботи по мережам. Що стосується ситуації по КСПУ, тому що всіх ця проблема цікавить. Ви знаєте, що ми в цьому році відновили постачання в літній період гарячої води за рахунок нашого підприємства, нашої теплогенеруючої компанії «Сумотеплоенерго», ТЕЦ, яка знаходиться в оренді у «Сумотеплоенерго». Але це наш комплекс, і ми за рахунок цього комплексу, я маю на увазі міський комплекс, ми відновили все ж таки постачання гарячої води в літній період, а в зимовий період КСПУ має відповідний обов'язок, договірні відносини з мешканцями, у кожного мешканця з Колпаковського мікрорайону, майже у кожного, підписані договори «Сумотепло» з КСПУ, це СНВО «Інженіринг», колишній СНВО «Фрунзе». І сьогодні відповідальність директора і директора підприємства, і директора самої котельні, вони ці свої і повноваження, і обов'язки розуміють і знають. Ми неодноразово вже проводили, включно з обласною адміністрацією, відповідні погоджувальні такі наради і робочі групи по з'ясуванню ситуації, що у них відбувається, тому що сьогодні, я думаю, що не всі мешканці знають, що процедури відповідні там ПСО, вони відмінені, і сьогодні ринкова система вже існує на теплогенеруючих компаніях. Єдине, що можу сказати, що нам обіцяють все ж таки для теплогенеруючих компаній ціну газу 7420. За 1000 кубів, все ж таки, це буде не 18, не 20, не 22, як сьогодні є на ринку. На жаль, ціна дуже зросла, і ми бачимо, що відбувається. Ми не хотіли б, щоб ця ситуація по зростанню тарифу і ціни на газ, інтерсплатування, щоб вона відобразилася на тарифах. Тому що ми цю ситуацію не приймаємо, ми тарифи не плануємо змінювати в сторону збільшення, це точно, і ми будемо це розглядати таким чином, щоб і на рівні держави була відповідна допомога і компенсація по можливості, і, звісно, щоб та складова по газу, щоб вона була дійсно по 7420, а не по 18-20. Я думаю, що ці повноваження держави і НАК «Нафтогаз» вони повинні виконати. А що стосується постачання, саме постачання на КСПУ, тому що є проблемні моменти по заборгованості і перед суми газу даної компанії, то тут ми отримуємо, ми чекаємо гарантійного листа, тому що сьогодні на словах і на доповідях, і на кожній апаратній нараді я чую від підприємства, яке постачає тепло КСПУ, постачає тепло Капакським країна, чую від них, що вони готові, що вони проводять перемовини щодо постачання і отримання лімітів на газ під час початку опалювального сезону. Ми чекаємо, що і вони нас запевняють, що це питання буде вирішено позитивно, як кожен рік вони вирішують, тому що кожен рік ситуація, вона чим ускладнюється? Тим, що вони невчасно просто включають відповідне забезпечення теплом і гарячою водою по своїй території. Це повинно бути, по закону бути максимум, це 15 жовтня. На рівні держави приймається рішення з 10 по 15 жовтня початок опалювального сезону, вони включаються 18.
18, 19, 20. Ну, як пояснюють вони, що це від температурного режиму, тому що у нас зими трошки тепліші. Можливо, в цьому році і держава, на рівні держави опалювальний сезон буде прийнятий пізніше. Але сьогодні повністю можу сказати, що про нашу позарічний район і нашу територію, і нашу теплогенеруючу компанію, ми можемо сказати, що наша ТЕЦ буде починати планувати працювати по плану. А КСПУ також нам надають гарантії про те, що в цьому році вони також планово будуть починати роботу по постачанню тепла. Щодо розподілу коштів із перевиконання бюджету, на які галузі? Ви знаєте, це дуже важливе питання. Я хотів би тут сказати чітко цифрами, тому що я думаю, що не можна казати це без конкретизації. І можу сказати, що перерозподіл бюджету в цьому році ми отримали дійсно завдяки тому, що обласні підприємства повернулися, які розташовані на території нашого міста, вони повернулися з реєстрацією на вже в нашу громаду, і ми отримали можливість перерозподілу коштів. Тому що ви знаєте, що в минулому році цього не було, таких можливостей не було. В минулому році у нас бюджету було недовиконання у зв'язку з тим, що кошти були виведені, це майже 74 мільйони. Саме ці кошти і повернулися сьогодні в бюджет нашого міста, і ми відповідно по другому півріччю при відповідності виконання при виконанні показників більше 5% по перевиконанні ми змогли сьогодні вийти на перерозподіл коштів. Що стосується перерозподілу коштів, тут я можу сказати, що так, велике спасибі сьогодні всім депутатам, всім фракціям, які сіли за круглий стіл і виробили для себе пріоритети. Можу сказати, що на освіту було виділено майже 30 мільйонів, і з цих 30 мільйонів 15 мільйонів було виділено на добудову дитячого садочку в 12-му мікрорайоні, 1 мільйон на облаштування відповідні меблі і все інше. І також можу сказати про охорону здоров'я. Ми 2,6 мільйонів виділили на дитячу лікарню на додаткові кисні проводи, на додаткові ліжка по забезпеченню їх киснем. Це про те, що я казав, що ми сьогодні вже збільшуємо кількість ліжок, які обладнані киснем. І ми робимо це в дитячій лікарні, тому що ви знаєте, що Дельта і Дельта Плюс, він сьогодні вражає, в тому числі, на жаль, і дітей. Якщо ковід, який був раніше, який існує, він вражає більше дорослого населення, то тут уже Дельта, ми бачимо багато випадків і у дітей. Було виділено також 10 мільйонів, це на соціальні виплати, на соціальну підтримку сьогодні незахищених верств населення, це є різниця в тарифах на комунальний транспорт. І також можу сказати про 17,9, майже 18 мільйонів було виділено на ремонт ліфтів. Це також величезна проблема, яка існує, і сьогодні той, хто користується ліфтом, то розуміє його потребу, а у кого він не працює, він ще багато разів більше розуміє цю потребу, і тому моя вимога була і прохання, і звернення до депутатів, щоб всі підтримали виділення коштів на ремонт ліфтів. І також можу сказати про ремонтні роботи на дорогах. Тому що ви знаєте, що у нас проблемна дорога сьогодні, вона великого значення дорога, це дорога по вулиці Михайла Лушпи, і ми виділили 25 мільйонів на ремонт даної дороги. Сподіваємося, що також по відповідній програмі забезпечення держави цей дорожній фонд буде виділені також 25 мільйонів, 50 мільйонів в цьому році будуть використані, ми направили їх в область, використані підприємством державної дороги Сумщини, і вони виконають роботи по проспекту Лушпи. Це дуже-дуже важливо. Також ми направили 8 мільйонів субвенції на громаду верхньої Сироватки, тому що у нас є умова соціально-економічного співробітництва, це щодо утримання і розміщення полігону. Це також дуже важливе для нас питання. Ну і не можу сказати, що про підтримку спорту. 3,3 мільйона було виділено у нас на дитячі спортивні школи, на проведення на спортивні клуби, на проведення спортивних заходів, на відрядження наших спортсменів і на підтримку також і наших олімпійців. Тому я думаю, що це таке перевиконання цього бюджету, воно було, якби, зрозуміло, воно
це питання неодноразово обговорювалося, але на фініш ми вийшли з такими пропозиціями, які задовільнили основні потреби нашого міста. Я так можу підсумувати цю роботу нашу, яку ми зробили з депутатами, тому що безліч комісій, безліч погоджувальних рад, сперечання, непогодження, непорозуміння, яке завершилося все ж таки таким загальним порозумінням і правильним голосуванням. Я всім подякував за це, тому що тут ситуації були і по облаштуванню дворових територій, і по дорогах, і по тротуарах, але по дворових територіях були суперечки, але ми на сесії всі з'ясували і всі підтримали, майже одноголосно це проголосували. У Сумах найближчим часом розгорнуться роботи на проспекті Лужпи. Розкажіть, будь ласка, чи знайшли ви порозуміння з Сумською обласною державною адміністрацією? Щодо порозуміння з обласною адміністрацією, то можу сказати, тут після вирішення кадрового питання, коли змінився очільник обласної адміністрації, в принципі, у нас порозуміння і з'явилося. Тому що у нас зараз голова обласної адміністрації, він сумчанин. А це вже майже 90% успіху нашої співпраці. А раніше у вас були конкурси? Ви знаєте, якщо я не хочу ні про кого зараз нічого поганого казати, але я думаю, коли ти приїжджаєш в якийсь інший, на іншу територію, в інший регіон, і це не твоя батьківщина, і ти не відчуваєш тут якихось родинних зв'язків і відповідальності перед тими людьми, серед яких ти проживаєш, то я думаю, що ти і так будеш і працювати. Сьогодні, якщо ми всі сумчани, то ми розуміємо, що нам тут жити, нам тут працювати, наші діти будуть тут жити, наші батьки тут жили і будуть, дай Бог, щоб всі були живі, здорові і проживали зараз. Ну, друзі, без цього, я думаю, не можна. Тому я думаю, що державна політика повинна бути таким чином. Сумчани працюють в Сумській області, з інших областей, мешканці в своїх областях працюють. Це буде більш ефективно. Тому, що стосується ремонтних робіт, я думаю, ми всі розуміємо, що ці 50 мільйонів повинні були повернуті в бюджет області з напрямком на виділення міста Суми на вулиці Лужка. Але цього не відбулося, тільки повернули 25 мільйонів, тому що колишній голова адміністрації вивів ці кошти на два райони – Ахтирський і Шосткінський. І ці кошти, вони були направлені, ці 50 мільйонів з дорожнього фонду, вони кожен рік, у нас була така ситуація, що ми завжди отримували кошти по дорожньому фонду, тому що ми розуміємо, що ми його наповнюємо. Наші громади наповнюють дорожній фонд держави. І частина коштів повертається. Повернули в цьому році 50 мільйонів. Але колишній губернатор вивів ці кошти в інші райони. Чому? Я думаю, що я не буду казати, тому що я думаю, що це можуть сказати тільки правоохоронні органи. Ми з'ясували цю ситуацію з народними депутатами. Я їм дякую, нашими сумськими народними депутатами. Це Тетяна Рябуха, Ігор Васильов. Це народні депутати і Михайло Ананченко. Ми поспілкувалися, і вони сказали, що ми в цьому питанні допоможемо. Голова адміністрації з порозумінням до цього поставився і кошти повернули. Але, на жаль, тільки 25 мільйонів, тому що 25 мільйонів вже використали. Тому ми пішли на такий безпрецедентний крок, що ми виділили з міського бюджету, тому що зрозуміло, ці кошти ми направили на інші дороги в нашому місті, але не зробити вулицю Лужка, вважається, неможливо. Тому сьогодні вже ми чекаємо проведення тендеру і чекаємо на розпочаток даних робіт. Але я хотів би сказати, що ми не тільки вулицю Лужки планували і ремонтуємо, ми також в цьому році працювали і працюємо ще досі, тому що от роботи у нас йдуть по Декабристів, зараз у нас роботи по вулиці Лисенка йдуть роботи до Соколіної. Також у нас плануються роботи по вулиці Харківській, вже бордюрний камінь ми встановлюємо. Проводили ми роботи на вулиці Рибалка, Нижня Сировецька, вулиця Борова, Привокзальна, вулиця 8 Березня, Клинова, вулиця Береста. Це центральна частина нашого міста. І також ми плануємо роботи і по тротуарах, тому що ми розуміємо, що і тротуари повинні бути рівні. І ми зараз працюємо, ви бачили, на Троїцькій майже всю повністю вулицю ми завершили. І працюємо також по інших територіях. Я думаю, що зараз ви побачите на вулиці Лужпи також розпочаток уже ремонтних робіт, капітальних ремонтних робіт по тротуарах. На якому етапі знаходиться ремонт фонтану Садко і благоустрій території? Ми в цьому році тільки підготовчі роботи щодо ремонту робимо, але ми зараз також розробляємо проєктну документацію щодо капітального ремонту фонтану і будемо робити це в наступному році. Я думаю, що частково в зимовий період будуть роботи деякі з ремонту електричного обладнання проводитися. І як погода нам дасть можливість це робити, будемо це робити. Я думаю, що навесні ми продовжимо ремонтні роботи. А зараз просто ми територію облаштовуємо навколо фонтану, ми робимо ремонтні роботи, будуть відповідні комунікації замінені, вже це вже буде після Дня міста. А зараз ми робимо також благоустрій.
І розробляємо проєктну документацію щодо капітального ремонту фонтану і завершення самої території навколо флагштоку нового і також навколо фонтану. Я думаю, що загальні роботи вже повністю ми завершимо і сквер, і сам фонтан. Це буде весна, це буде в наступному році, я думаю, що вже через рік. На якому етапі зараз будівництво унікального садочку у 12-му мікрорайоні? По садочку у 12-му мікрорайоні можу сказати, що у нас всі роботи йдуть по плану. Ми плануємо завершити садочок наприкінці жовтня. Так у нас, як у нас записано все згідно проєктної документації виконання даних робіт і плану робіт. І сьогодні я можу сказати, що я раз на тиждень, це мінімум, який є, буває, що і два рази на тиждень буває на цьому садочку, і ми дивимося, як виконуються роботи, контролюємо. Відповідно, я з технаглядом виїжджаю, з замовниками, це управління капітального будівництва, з усіма спеціалістами. Також ми запрошуємо і також представників обласної адміністрації, тому що у нас цей садочок ремонтується за рахунок програми ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку. Разом з державою ми робимо це, тому що ви знаєте, що там десь по відсотках ми можемо сказати, що навіть ми не то, що 50%, ми і більше від суму вкладаємо в цей садочок. Для нас це важливо, тому що в цьому мікрорайоні немає садочка такого сучасного. Ну, можна я сказати, що в цьому місті немає сучасного такого садочка, але ми хочемо, щоб він все ж таки змінив відношення до будівництва садочків в усій країні. Я думаю, що він, як приклад цього садочка, можна по всій країні. Це унікальний садочок. Наші архітектори зробили унікальну роботу. Я думаю, що тут використання денного світла, басейн, енергоефективність, комфорт. Ну, я думаю, що він сподобається всім. І ми обов'язково проведемо таку екскурсію, онлайн-екскурсію із вами разом. Ми за вас запросимо, щоб ви показали нашим всім містянам, тому що, і, до речі, дуже велика черга вже сьогодні на запис цей садочок. Саме такий же садочок плануємо будувати по такому ж самому проєкту, будувати на вулиці Харківській. Сьогодні в нас поставлена умова забудовникам підприємства «Сумбуд», нашому сумському будівельному підприємству, які будують еспланаду, що вони врахували при проєктуванні, змінили зараз проєкт, тому що немає ще робочого проєкту, тільки ескізний. І вже робочий проєкт ми їм надаємо, вони прив'язку до території роблять, і щоб вони вже починали будувати такий садочок за рахунок тих коштів, які є колишніми, їх називали пайовими, а зараз це кошти соціально-економічного співробітництва з підприємцями, щоб вони за цей рахунок починали будівництво. І ми будемо потім приєднуватися до цієї процедури. Процедури, якщо не вистачить коштів у них. Як триває будівництво полігону у Верхній Сировиці? Це потрібно, щоб вся громада нашої області це знала, що в Сумській області єдиний сертифікований полігон – це полігон Сумської об'єднаної територіальної громади. Ми розуміємо свою відповідальність, що ми приймаємо сьогодні сміття ТБО, ми сьогодні приймаємо з інших районів, ми це розуміємо. І я думаю, що ми працюємо на перспективу, ми повинні готові до того, що якщо у когось виникне складна ситуація, то ми готові допомогти. Тому сьогодні в нас іде будівництво нового полігону, це третя карта. Ми готові до освоєння четвертої карти, це ще 20 гектарів, що третя – це 10 гектарів, це десь 5-7 років. То я думаю, що четверта карта це буде вже до 15 років, і ми готові також до цього будівництва. Будівництво відбувається за рахунок коштів міського бюджету, за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку, тобто державних коштів. Ми потрапили в цю програму, і це нам пощастило, я вважаю, маю на увазі це, що ми вчасно, ефективно зробили гарний проєкт, і він потрапив в дану програму. Ми розуміємо свою відповідальність, тому що дійсно у нас завершується наш полігон, перша-друга карта, перша-другі черги, вони завершуються, і нам сьогодні ми розуміємо, що нам потрібно зробити повністю цей об'єкт уже в цьому році. Але ми пішли також розумним шляхом, ми зробили в третій черзі, ми розробили ще три черги. І ми зараз першу вже завершуємо, і друга-третя, вона дасть можливості ввести в експлуатацію їх в наступному році. Тобто ми вирішуємо проблему цього року вже можливості вивезення ТБО відповідне готове місце для полігону. Я думаю, що всі ми розуміємо, що на цьому ми зупинятися не будемо, тому що ми сьогодні вже виділили
територію, земельну ділянку. Депутати за це вже проголосували. Це більше 5 гектарів під будівництво сміттєпереробного заводу. У нас вже є відповідна співпраця, у нас вже є відповідні напрацювання, є у нас вже суб'єкти, з якими ми проводимо сьогодні перемовини, бізнесмени. Зрозуміло, що ця процедура буде здійснюватися по державно-приватному партнерству, тому що ми розуміємо, що для нас це буде дуже складно. А за рахуванням цієї програми в минулому році прийнято відповідний закон. Ми зараз шукаємо партнерів для цього виконання даної нашої роботи. Всі ці перетворення неможливі без сумчан, і ви разом з ними працюєте на благо міста. Я розумію, що сьогодні та робота, яка ведеться, цю роботу роблять сумчани. Тому я хочу побажати всім нам здоров'я, спокою, можливостей, і щоб у нас були бажання, друзі. Щоб у нас були бажання працювати на благо нашого міста, нашої громади. Бути всі здорові, бути всі щасливі, і давайте будемо разом робити добрі справи. Бо я думаю, що тільки добрі справи можуть змінити наш світ.